Столичні новини в ефірі, у студії Лілія Гулей, перекладач жестової мови Ігор Шавро. І спершу коротко про головні теми. Зворотній зовнішньополітичний вектор держави. Парламент ухвалив зміни, що затверджують законодавчо курс України на вступ до ЄС та НАТО. Сучасна трудова міграція. Українці масово виїжджають на заробітки за кордон. Натомість 80 тисяч іноземців торік приїхали на роботу до нас. Чому так? Купити і продати євро чи долар, не виходячи з дому. Від сьогодні українцям доступна послуга онлайн-обміну валюти. Журналісти СТН перевірили в дії. Стратегічний курс до ЄС та НАТО закріпили на законодавчому рівні. За внесення відповідних змін до Конституції проголосували 334 народні депутати. Загалом сьогодні у парламенті зареєструвалася рекордна кількість депутатів – більше 370. І такого стіни будинку під куполом не бачили вже давно. Зранку радикали та бютівці запросили півгодинної перерви. Аби радикали не заблокували трибуну, як у попередні дні, депутати блоку Петра Порошенка зробили це завбачливо самі. І, зрештою, потрібної картинки російські телеканали не дочекалися. Після виступу президента, який закликав парламентарів до єдності заради такого важливого рішення, депутати абсолютною більшістю вибрали проєвропейський шлях України до ЄС та Північно-Атлантичного альянсу. Двері НАТО відкриті для будь-якої країни, яка здатна реформувати країну і забезпечити виконання цілей Вашингтонського договору. Це саме про Україну. 5 останніх років ми саме цим і займаємося. Ми реформуємо сектор оборони і безпеки, ми реформуємо армію. І роль Верховної Ради в цьому процесі важко переоцінити. І коли було важко, Верховна Рада України відкидала політичні протистояння і об'єднувалася. І саме єдність сьогодні потрібна Україні. І вже надвечір спікер парламенту підписав законопроект про внесення змін до Конституції України щодо стратегічного курсу держави на набуття повноправного членства України в Європейському Союзі та НАТО. І передав його на підпис президента. Відреагували на рішення парламенту і в НАТО. Там визнали прагнення України приєднатися до Альянсу і запевнили, що солідарність НАТО з Україною є твердою. Ну, а диверсантам і провокаторам з Росії не бути спостерігачами на українських виборах. Більшістю голосів парламентарі заборонили представникам країни-окупанта, яка 5 років веде війну проти України, впливати на вибори президента під прикриттям місії спостерігачів. Кого мають включати в ці делегації? Тих, хто проголосував в Держдумі за те, щоб ввести війська в Крим і на Донбас? А давайте звернемося до світу. Чи пустила би Британія російських спостерігачів на вибори мера Солсбері? Мабуть, що ні. Тому, вибачте, будь ласка, ми звертаємось до світу. Давайте без подвійних стандартів. Нам такі спостерігачі 100 років тут не потрібні, щоб вони нам присилали Гіві та Моторолу, яких вже немає, але вони таких би, як вони, і прислали. Підірвуть вони самі свого спостерігача на території України, звинуватять в цьому нас, це 100% таке відбудеться, це повністю в стилі Путіна. Тому це треба просто не допускати і запобігти цьому на початку. І ще з важливого, народні депутати таки перейменували Дніпропетровську область, яка донині частиною своєї назви уславлювала одного з організаторів Голодомору в Україні – більшовика Петровського. 240 народних обранців сьогодні проголосували за перейменування Дніпропетровської області на Січеславську. Всі села і містечка були упорядкованими в свій час козаками, а не Катериною, Єлизаветою, іншою холерою з Московії. В 14-му році нащадки тих славетних козаків зробили так, що москалі зрозуміли, що просто так Січеслав і Січеславську область не взяти, і Україну не взяти. Ми заб'ємо цвях в труну комуністичної партії, яка тут катувала, вбивала українців. Сотні, мільйони українців було закатовано комуняками. Ми заб'ємо той останній цвях перейменування комуністичних областей. До подій на передовій. 4 ворожих обстріли здійснили окупанти сьогодні від опівночі на час до 6-ї вечора. Двічі гатили із заборонених мінометів. По Троїцькому випустили снаряди калібрів 120 та 82 міліметри.
Під обстрілами російських окупантів були також захисники опорних пунктів поблизу селища Водяне і Кримське. Втрат немає. Минулої доби, нагадаю, внаслідок ворожих обстрілів, яких зафіксували більше десятка, поранень зазнав один український воїн. ЗСУ натомість знищили двох окупантів і одного поранили, а також підірвали ворожу вантажівку «Урал». І наші військові провели навчання в Азовському морі. Відбивали ворожий напад. За легендою навчань, судно-порушник, ігноруючи запити та законні вимоги корабля морської охорони, здійснювало небезпечні маневри на великій швидкості і намагалося наблизитися до берега для ймовірної висадки диверсійної групи. Спільними зусиллями кораблів морської охорони, катерів військово-морських сил, за підтримки артилерії з берега та авіації з неба, порушника зупинили, заблокували і не допустили висадку противника. Ми відпрацювали взаємодію з військово-морськими силами, іншими силами та засобами операції об'єднаних сил. Щодо відбиття збройного нападу з боку моря, взаємодія була налагоджена, сили та засоби готові до застосування за призначенням. Кандидатів на пост президента вже 37. Центральна виборча комісія зареєструвала ще трьох претендентів. Андрія Новака від партії «Патріот», Василя Журавльова від політсили «Справедливість» і самовисуванця Юрія Тимошенка. Реєстрація кандидатів триватиме до завтра. І, як стало відомо, буквально кілька хвилин тому ЦВК відмовила у реєстрації Надії Савченко, яка зараз сидить у СІЗО. Тим часом в МВС попереджають, під виглядом агітаторів на вибори можуть діяти шахраї, що можуть забрати вашу квартиру, будинок чи землю. Правоохоронці закликають українців бути пильними. Погоджуючись продати свій голос на виборах, громадянин може втратити не лише своє право вільного волевиявлення, а й нерухоме майно, йдеться на сторінці МВС у Фейсбук. Шахраї під виглядом агітаторів можуть пропонувати від будь-кого з кандидатів винагороду за голос, а для гарантії голосування саме на користь цього кандидата можуть вимагати ваші персональні дані – ПІП, серію, номер паспорта, номер ідентифікаційного коду. Можуть навіть просити копії паспорта та коду, або ж поставити свій підпис під якимось документом. Заволодівши персональними даними, шахраї легко переоформлять вашу нерухомість на третіх осіб. Інтернет-порностудію викрили столичні правоохоронці. Отримавши оперативну інформацію, перевірили діяльність веб-студії, провели 4 санкціоновані обшуки, вилучили мобільні телефони, кредитні картки, комп'ютерну техніку та іграшки інтимного характеру. Секс-бізнес організував 31-річний киянин в орендованому приватному будинку. В порностудії працювали 20 дівчат у 3 зміни. За роботу отримували 40% від заробленого. Також до злочинної групи входила жінка, яка вербувала дівчат. Організатора секс-бізнесу та його співучасників затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Їм оголошено про підозру. У подальшому судом обрано міру запобіжного заходу, організатору домашній арешт, всім іншим особисте зобов'язання. Їм загрожує до 7 років позбавлення волі. Кількість громадян, що виїхали за кордон, побила усі можливі рекорди. За даними соціологічної групи «Рейтинг», лише 20% українців задоволені своєю роботою і оплатою праці в Україні. Підприємства задихаються від нестачі кадрів, у той час як висококваліфіковані українські фахівці кладуть цеглу на будівництвах Польщі і не тільки. Натомість іноземці, навпаки, вважають нашу країну перспективною і їдуть сюди реалізовувати свої проекти. Чому так відбувається? Софія Сидорчак спробувала з'ясувати. Вони приїжджають працювати і пускають коріння. Іноземці в Україні не тільки продають фрукти і крутять шаурму, а й реалізовують проекти державного значення. Німець Андре в Україні з 2011 року. Спочатку працював експертом з техдопомоги над соціальним проєктом, створював центр захисту дітей. Потім Андре опинився в спорті і зараз очолює Українську федерацію хокею на роликах. Займається будівництвом стадіонів і паралельно керує процесом реставрації однієї з будівель в центрі столиці. Україна не проста країна, достатньо змінчива. Тобто ми, німці, любимо стабільність. Ну, это мы не просто этим славимся, это так. Поэтому хотелось бы побольше стабильности. Но, с другой стороны, Украина – страна возможностей. Здесь, в Украине,
реально можна щось створювати. Саме тому приїхала і полька Хонурата. В Україні вона долучилася до багатьох проєктів шкільної і дошкільної освіти. Втілила заповітну мрію – відкрити власний заклад, який би відрізнявся від звичайних українських садочків. Чоловік має знаходитися там, де йому цікаво, і де у нього є проєкти, можливість розвиватися, можливість жити. Для мене на сьогоднішній день цим місцем є Україна. Несмотря на все другие обстоятельства. Каждый для себя должен сделать вывод. Я люблю Украину, на Украине родилась моя дочь. Втім, за статистикою, в Україні останні роки мода на міграцію. Соціологи лише констатують збільшення тих, хто виїжджає. Найактивніше їдуть ті, які можуть переступити через себе. Це ті, яких, зокрема, влада закликає затягнути пояски. Вони не хочуть затягувати пояски, вони встають, йдуть, шукають собі роботу, шукають ще одну роботу, хто не знаходить тут одну-дві роботи, яка б давала можливість утримувати себе і свою сім'ю, їде за кордон. Нічого поганого в цьому немає, цих людей треба поважати і розуміти. Роботодавці б'ють на сполох і переконують, що у них немає важелів впливу на ситуацію. Мовляв, конкурувати із заробітними платами Європи в столиці важко, а в регіонах фактично неможливо. Трудова міграція лежить виключно в площині економічній. Будуть конкурентні зарплати, ніхто не буде виїжджати. Щоб дати нам конкурентну зарплату, нам потрібно вибрати шлях. Або ми знижуємо свій прибуток і перестаємо розвиватися, іншими словами, платимо конкурентну зарплату, але зупиняємо розвиток, або ми піднімаємо ефективність. Проблема в тому, що вони їдуть на низькій кваліфікації в ту ж саму Польщу. Тобто людина з вищою освітою, інженер там, чи не знаю, фахівець в медицині їде працювати будівельником, зокрема, або ж у сільське господарство в сусідню державу. І до цього нація звикає. Діти ростуть без батьків, витрачаючи в Україні кошти, які дорослі надсилають їм. І готуються до того, що за декілька років також вимушені будуть поїхати заробляти за кордон. Сучасна міграція – це не просто тимчасовий наслідок економічної кризи. Ми маємо домогтися того, щоб напрям міграції змінився на протилежний. Якщо сьогодні ми по трудовій міграції бачимо відплив робочої сили, то ми маємо створити такі умови, щоб до нас люди хотіли їхати. До початку 2031 року, цього сторіччя, в нас не буде вистачати майже 3 мільйони робочих рук. І ці робочі руки десь потрібно нам брати. Зараз невигідно залучати до нас людей середньої кваліфікації та низької кваліфікації. Чи будуть нас обирати іноземці з високою кваліфікацією для роботи? Поки що до нас їдуть небагато іноземців. За минулий рік працевлаштувались 80 тисяч. Андрій Хонурата, приїхавши свого часу до України, почали її по-своєму змінювати. А спілкуючись з українцями, зробили певні висновки. По-перше, ми швидко здаємося, по-друге, хочемо все одразу. Чоловік має жити іменно там, де він бачить для себе перспективу. Хоча не обов'язково всі інші її бачать. Иногда мы просто бегаем, а не пытаемся найти какие-то решения. Вот, я думаю, это большой проблем, который касается на сегодняшний день Украины и ее жительцев. Украина как раз оказалась той страной, в которой я смогла реализовать проект моей мечты. Не на все еще есть правила, не везде есть структуры, которые тебе говорят, так можно, так нельзя. Я вам так скажу. Чим далі інтегрується Україна в ЄС, тим більше буде йти поток людей сюди. Софія Сидорчак, Дмитро Аліфанов, Олександр Гончаренко, телеканал Київ. Єпископи Української православної церкви зі Сполучених Штатів привітали українців з автокефалією. Зараз вони з офіційним візитом у Києві. Президент подякував єпископам за підтримку особисто. Священнослужителі зауважили, що без зусиль гаранта у питанні отримання Томосу народ України не отримав би духовного єднання і донині. Весь цей процес був проведений Святим Духом. Ми вірили, але не сподівалися, що це так скоро відбудеться. Але слава Богу, що ви стояли і брали першість у цьому процесі від квітня минулого року з візиту до Царгороду.
Столичні депутати ухвалили рішення про виплати матеріальної допомоги родинам загиблих киян, учасників війни на Донбасі, як компенсації замість земельних ділянок. Адже землі у межах столиці не так багато, тому її реально не зможуть видати усім, хто має на це право за законом. Затвердили виплати у розмірі 400 прожиткових мінімумів. Це приблизно 840 тисяч гривень. Наразі у столиці завершили процес виділення 138 земельних ділянок. І багато хто побудуватися на отриманій землі навіть не має ресурсів. Ми спілкувалися з сім'ями загиблих і учасниками АТО. Вони підтримують таку ідею. І сподіваюся, у нас не буде зайвих дискусій щодо важливості і негальності цього питання. Купити і продати валюту від сьогодні можна, не виходячи з дому. Набули чинності зміни до закону про валютні операції, що значно розширив можливості банків. І ось деякі з фінустанов вже запустили послугу онлайн-обміну євро та долара. Операції відбуваються за лічені хвилини за комерційним курсом банку. Варто тільки перевести кошти з гривневої карти на валютну, створену в онлайн-кабінеті. Арман Лазарян уже спробував, аби розповісти нашим глядачам. За новим законом про валютні операції в Нацбанку здійснили понад 20 послаблень, пов'язаних з конвертацією. А українці отримали нові можливості для обміну гривень на євро та долари США і навпаки. Система онлайн-конвертації простіша, ніж здається. Для таких операцій знадобиться валютний рахунок. Клієнт банку може оформити його за кілька хвилин просто на сайті. Рахунок дублюється і на мобільний додаток. Через нього ми обмінюємо гроші з наявної гривневої карти на нову. Треба тільки ввести необхідну суму в потрібній валюті і готово. Справді зручно, адже ось така п'ятихвилинна конвертація цілодобова і не потребує пошуку обмінників. Ну, якщо немає можливості вийти, або ж немає можливості розміняти гроші, то це удобно. Можна одразу слідити за курсом. А якщо одразу потрібно куди-то срочно виїхати за границю, то спокійно можна одразу мобільний банкінг переконвертувати і спокійно їхати. Много людей виїжджають на заробітки за границю і часто передають гроші в Україну, то було б полезно, щоб одразу можна було конвертувати. Перевести валюту в гривні тепер можна й готівкою через термінал самообслуговування банку. Варто тільки внести іноземні купюри та визначити картку, на яку будуть перераховані гривні. От тільки зняти чи покласти готівку прямо на валютний інтернет-рахунок не вдасться. Для цього знадобиться картка в пластику. Арман Лазарян, Олександр Мельниченко, телеканал Київ. Святу плащаницю 19 століття повернули до Національного музею народної архітектури та побуту України через 28 років. Саме стільки її тримали у Києво-Печерській лаврі. Спершу священники позичили плащаницю на місяць, а далі щороку просили залишити ще на якийсь час. Дійшло до того, що історичну цінність взагалі не хотіли віддавати, бо начебто не могли знайти. І тільки після того, як комісія Міністерства культури та СБУ провели у лаврі інвентаризацію, реліквія повернулась додому. В якому стані плащаниця і що з нею буде далі, дізнавалась Оксана Цибуля. Церква святого архістратига Михаїла колись стояла на Київщині в селі Дрогинка, а нині належить музею народної архітектури та побуту України. Тут до 1991 року і зберігали плащаницю 19 століття. Її продала музею жінка одна. Ну, мабуть, в радянські часи, коли був атеїзм, тобто це все, знаєте, церкви ж не працювали як церкви, тому десь якось попало до неї, чи тоді, ну, чи розграбовували. От, ну, і вона продала її в музей. Плащаниця – це унікальна річ, без якої неможливе богослужіння на Великдень, пояснює настоятель храму. Її тричі мають пронести довкола церкви, бо за релігійним віровченням у це полотно загорнули тіло Христа після розп'яття. Вона потрібна на страсному тижні, і потім 40 днів після Пасхи вона лежить на престолі. Плащаниця – це образ покладення в гріб, образ оплакування Христа. Дуже має велике значення наявність рідної плащаниці в церкві, тому що дуже мало, особливо в Надніпрянській Україні, церков, де б якесь начиння збереглося. 5 квітня 1991 року плащаницю у церкві святого архістратига Михаїла позичили священики Києво-Печерської лаври, а повернути мали в кінці травня того ж року, тобто за місяць. Однак не квапилися і постійно просили залишити реліквію ще на якийсь час у себе. Директорка музею чи не щороку писала їм листи. В останньому навіть зазначила, якщо не віддадуть, скаржитиметься до Міністерства культури. Із лаври відписали, що плащаницю шукають, але не можуть знайти.
Вони взагалі не хотіли її повертати, так чесно кажучи. Написала ще одного листа вже в Міністерство культури. І під час проведення інвентаризації, яку Міністерство культури проводило в Успенській церкві, в Ризниці, за допомогою наших точних описів, фотографій, номерів і так далі, працівники міністерства виявили цю плащаницю і повернули. Повернули плащаницю священники Московського патріархату у плачевному стані. Подекуди оксамитове полотно протерлося до дір, а ще видно сліди від народної реставрації – так звані латки. Це оксамит 19 століття, вже він старенький, а оскільки вона експлуатується, коли експлуатується, не те слово використовується під час богослужінь, досить таки активно, а основа вона м'якенька, її носять. І носять, обносять навколо церкви, священики носять, заносять, вівтар виносять. Ну, то можливі надриви якісь, коли хтось щось потягнув. І, звичайно, це нікуди не годиться, це треба гарненько реставрувати. Нині плащаницю віддали на реставрацію. У музеї сподіваються, що встигнуть її відновити вже до цього Великодня. І вже на Страсний тиждень її побачать віряни. Оксана Цибуля, Олександр Гончаренко, телеканал «Київ». Ось такі події. Повна інформаційна картина дня у столичних новинах у 21-й годині. Ну а спортивна картина дня просто зараз у Руслана Свіріна. Залишайтесь. Вітаю вас, шановні друзі. В ефірі новини спорту. Олександр Абраменко став другим на чемпіонаті світу з фрістайлу, що триває в американському штаті Юта. Українець здійснив у фіналі ефектний стрибок, насичений складними елементами. Це дозволило йому посісти друге місце. Абраменко завоював першу медаль чемпіонатів світу серед фрістайлерів для України в історії. Не пройшло й року, як цей славний представник міста Корабелів здобув для України олімпійське золото білої олімпіади у П'єнчангу, єдину нашу медаль на іграх. Президента Федерації футболу України Андрія Павелка обрано до виконкому УЄФА на найближчі 4 роки. Так вирішили сьогодні делегати 43-го конгресу УЄФА, який відбувся у Римі. Чинний керманич УЄФА Олександр Чеферін на такий самий термін зберіг за собою президентське крісло. В оновленому рейтингу FIFA, що опублікували сьогодні, збірна України опустилася на 2 сходинки і посідає нині 30-ту позицію. Лідерує у рейтингу Бельгія. Португальці визнаним матчем, з якими Україна розпочне відбір на Євро-2020, шості. Сьогодні донецький «Шахтар» провів останній контрольний поєдинок на тренувальних зборах у Туреччині. Суперником підопічних Пауло Фонсеки став австрійський «Вакер». Гірники потужно розпочали, володіли ініціативою, але суперник поступово вирівняв гру. Протягом матчу Ісмаїлі Мораес змарнували свої шанси відзначитися, а Коваленко забив з офсайду. Отже, 0-0. «Шахтар» провів 7 спарингів і повертається до України. 14 лютого у Харкові він проведе перший матч 1/16 фіналу Ліги Європи з «Айнтрахтом». Цього ж дня київське «Динамо» у Греції на цій самій стадії Ліги Європи зіграє з «Олімпіакосом». Але збори киян в Іспанії тривають, і вони вирушать на гру одразу ж з «Марбелії». У Києві завершився Кубок України з бадмінтону – один з головних стартів національного сезону. Впродовж 4 днів практично усі найкращі вітчизняні бадмінтоністи боролися за нагороди змагань. І хоча молодим спортсменам вдалося попсувати нерви фаворитам, сенсацій не трапилося. У вирішальних двобоях зустрілися лідери посіву. Особливо слід відзначити Марину Ільїнську і Єлізавету Жарку. Кожна з них зуміла вибороти нагороди найвищої проби відразу у 2 розрядах. У парі, а Ільїнська ще й в одиночному розряді, а Жарка у міксті разом з Валерієм Атращенковим. Ну і тепер підготовка до європейських ігор, які у червні відбудуться у Мінську, а також початок відбору на Токіо-2020. На цьому все. Дякую вам за увагу. Хай щастить!